Доброго дня. В студії «Політика онлайн» Микола Фельдман, мій гість Валентин Гладких, філософ, політолог. Доброго дня, пане. Добрий день. Хочеться присвятити цей ефір суботньому дню тиші, і ми записуємо заздалегідь. І хочеться уникати взагалі якихось там критики діючих представників влади та їх наступників майбутніх, напевно, або когось іншого з політиків. Хочеться поговорити про те, як українцям у цій істериці, яка вже склалася, знайти баланс в суботу, дивлячись в тому числі нашу розмову, та прийти до тями. Ну, по-перше, краще бути при тямі постійно і не дозволяти іншим вводити себе в стан якогось психозу, оцього нагнітання, і усвідомлювати, що політики і суб'єкти політичного процесу дуже часто зацікавлені в тому, щоб люди були емоційно збуджені, а відповідно схвалювали рішення під тиском, передусім під емоційним тиском. Тому особисто я схильний все-таки, знаєте, то зроби кілька вдохів, видохів, подумай, заспокойся, проаналізуй, наскільки дійсно ті чи інші заяви, ті чи інші прогнози реалістичні. Ну, подолай свій страх, припини бути в цьому збудженні, зрештою. Заспокойся, зрозумій, що Всесвіт продовжить своє існування, що планета Земля швидше за все так само буде рухатися за тими самими ж траєкторіями, і життя буде тривати. І не треба думати, що будь-які вибори – це є наш останній і рішительний бой. Тобто ми всього-навсього обираємо главу держави, повноваження якого визначаються статтею 106 Конституції України. Не Бога, ні барина, не сакрального якогось лідера, який там напряму буде, як Моїсей, спілкуватися з Богами, тільки підіймаючи руки буде допомагати нам долати ворогів. Ну, і коли люди дійдуть до такого раціонального сприйняття реальності, ну, я думаю, що їм буде легше схвалити якесь рішення. І є ще один нюанс, що коли виник день тиші, і основна його функція яка? Ну, для того, щоб дійсно не оголошували якісь прогнози, які можуть вплинути на виборця. Але більшість виборців насправді до цього дня вже свій вибір зробили. Тобто кількість людей, які хитаються, є мізерною насправді. Звичайно, що коли розрив між кандидатами незначний, то, можливо, ця мізерна кількість виборців може зіграти свою роль і бути вирішальною. Але думаю, що це не про ці вибори. Якщо брати до уваги всі процеси, які відбувалися на цих виборах, саме емоційного характеру, які впливали саме на емоційний стан людей, з якими страхами люди взагалі стикнулися найбільше, і які страхи, до яких страхів апелюють ті чи інші кандидати, які найбільш ризиковані, ви бачите, страхи? Ні, так страхи, домовилися не називати кандидатів, так. Але якщо подивитися, то насправді атмосферу страху нагнітала команда єдиного кандидата. Ну, саме вони намагалися побудувати кампанію за простим принципом – або я, або крах. Ну і цей крах – це заберуть безвіз, розвалиться антипутінська коаліція, Путін нападе, Україна припинить своє існування, українців почнуть масово розстрілювати, будуть завантажувати вагони і виселяти на далекий схід. Тортури, зґвалтування, долар по 800, буханочка хліба вагою золота. Ну і все це, десь втратили почуття реальності, і почуття міри. Ну, тому що коли ти малюєш якусь картину, навіть апокаліптичну майбутнього, то вона все одно мусить спиратися на якісь тенденції. Ну, коли ми бачимо, що капітал з України не виводять, курс гривні не падає, вартість цінних паперів українських боргових зобов'язань так само не змінюється. Ну, це означає, що насправді наші західні партнери дивляться з оптимізмом в майбутнє. Ну, то чому ми мусимо раптом впадати в цю істерику і потурати цим страхам? Я з самого початку говорив, що це хибна стратегія. І чому саме на цю стратегію зробили ставку технологи і працівники штабу одного з кандидатів, я, наприклад, не знаю і не розумію. Ну, а результати відповідні ми бачимо.
Окей. Якщо все ж таки людина знаходиться під впливом і на, якби на межі цього впливу вона починає робити якісь дії, тобто їй здається, що от від її дій, саме, напевно, можливо, агресивного якогось характеру, щось залежить. Що ви порадите такому виборцю? Як йому утриматись від цієї агресії? Випити, я не знаю, там новопосіт, персен, я не знаю, є якісь... Які раціональні моделі, є мислення? Медичні, якщо людина не може здолати цей стан вольовим зусиллям, я не знаю, трансцендентальну медитацію може практикувати, не знаю, футбол нехай вийде, ну, побігає, пограє, в спортзал сходить. Ну, є багато способів, зрештою, відволіктися і зрозуміти, що це є лише одна сфера діяльності. І що життя більшості українців насправді не залежить на 90%, як життя єгиптян від фараона, умовно кажучи. Хоча я впевнений, що життя єгиптян стародавніх від фараона не залежало на всі 100%. Ну, тому треба усвідомити, що це демократія. Демократія складається з двох моментів. Момент перший, що так, вирішується більшістю. Раз. Але це не означає, що це є диктатура більшості. Це демократія, це також забезпечення прав меншості. Себто так, якщо більшість обере одного з кандидатів, це її право. І ті, хто опиниться в меншості, мусять визнати цей вибір. Але водночас ця більшість, вона і кандидат, якого вона обере, повинна розуміти, що в країні ще є меншість, яка підтримує іншого кандидата, яка, можливо, в чомусь має альтернативні погляди. І їхні права так само мусять бути забезпечені. І коли люди з обох боків усвідомлюють, що у разі поразки вони йдуть не на ешафот, не в товарні вагони, їх не вивозять в Сибір, а вони всього-навсього йдуть в опозицію, а ті, хто підтримував, власне кажучи, цих політиків, ну так само не піддаються якимось репресіям, їх не обмежують в правах. Вони, ну так само, як і інші громадяни України, мають такі самі конституційні права і обов'язки. Ну тоді вибір знову ж таки буде зроблено спокійніше. Не треба боятися перемоги там тріумфу опонента, ані власної поразки, що ми там зазнали поразки. Я завжди згадую цей епізод з відомого телесеріалу «Рим». Угу. Коли Антоній після поразки пливе на цьому човні, дивиться, як догорають його кораблі, і говорить, все своє життя я боявся поразки. І от я нарешті її зазнав. І що? Сонце як світило, так і світить, вода смакує, як смакувала раніше. Так це було дійсно в ті часи, коли поразка могла мати катастрофічні наслідки. Ну, для нього вона, зрештою, мала катастрофічні наслідки. Але ми, слава Богу, живемо в 21 столітті, в європейській державі, ну, де діє міжнародне право, де є позиція західних партнерів, де дуже багато є стримуючих факторів, які не дозволяють влаштувати диктатуру більшості. Тому ті, хто боїться опинитися в мене, ті, хто боїться, що відбудуться якісь катастрофічні зміни. Ну, так, знову ж таки, це ірраціональні страхи. Якщо вони зупиняться, якщо вони трохи поміркують, то вони зрозуміють, що насправді це неможливо. Більше того, геополітичний курс, економічні якісь процеси, вони не укорінені лише в президенті. Вони укорінені, зокрема, і в нас з вами, ну, в українцях. Зрештою, давайте не будемо забувати, що свого часу Віктор Федорович Янукович там намагався зробити якісь різкі рухи. Ми знаємо, чим він закінчив. Тому курс України визначає не лише президент. Курс України визначають українці, громадяни України. Тому, серйозно, люди, які дійсно чогось бояться, це означає, по-перше, що вони дійсно переоцінюють посаду президента. Вони недооцінюють українське суспільство. Я вже не кажу про те, що вони дуже часто хибно інтерпретують погляди свого опонента. Ну, тобто, це ж вважає, що ми є втілення добра, так. Ми є втілення всіх чеснот, а наші опоненти і їхній кандидат – це просто темряві, це сила ночі якась, я не знаю, там, одічалі, чи, я не знаю, там, жахи просто, втілення дьявола. Але насправді так воно не є. Більше того, по тих питаннях, які найбільше хвилюють українців, і найбільші страхи, от ви запитували, вони переважно стосуються чого? Конфлікту на Донбасі, вони стосуються анексії Криму, вони стосуються, в принципі, взаємин з Російською Федерацією, країною-агресором. Так от, якщо ми подивимося на програми обох кандидатів в цій частині, то ми побачимо, що вони практично тотожні.
І тотожність їх визначається навіть не особистими вподобаннями самих кандидатів. Вона визначається настроями українського суспільства. Бо перед тим, як написати ці програми, соціологи вивчили настрої. Технологи, спираючись на дані соціологів, сформулювали меседжі, які, зрештою, знайшли своє втілення в кінцевих програмах. Більше того, ми ж прекрасно розуміємо, що насправді постійно відбуваються контакти української держави з нашими західними партнерами. Тому безвідносно до прізвища президента траєкторія руху України, вона визначається багатьма чинниками, не лише прізвищем президента. Те саме стосується внутрішньополітичної ситуації, яка так само буде визначатися наявністю опозиції, наявністю громадянського суспільства, настроями громадян України, наявністю різноманітних фінансово-промислових груп, які нікуди не зникають, у яких є свої матеріальні, меркантильні інтереси. Ну і всі ці чинники, вони все одно будуть впливати на траєкторію. І сказати, що просто зараз одна людина візьме, може знехтувати всіма цими чинниками, ну це неадекватна оцінка реальності. Так, от давайте на завершення все ж таки поговоримо про те, наскільки можливо, яка вирогідність цього, що одна людина на посаді президента здатна взяти і публічно або не публічно, якимось чином, але кардинально протилежну сторону, протилежний бік, розвернути цю траєкторію руху України з НАТО і Європейського Союзу до Росії, Кремля і всього, що з цим пов'язано? Неможливо взагалі. Тобто, чому? Навіть в більш сприятливі для того часи, у 2013 році це виявилося неможливим. І справа полягає не в тому, що там прихильники одного з кандидатів і сам кандидат намагається представити наше наближення до євроатлантичного, умовно кажучи, суспільства як свою особисту заслугу. Насправді це не відповідає дійсності. Чому? Тому що насправді Україна почала рухатися в тому напрямку, якщо не в 1985 році, коли почалася перебудова в Радянському Союзі, коли почали відбуватися певні громадські зміни в громадській думці, суспільній думці. Ну потім, в 91-му році. Просто цей рух був дуже повільний. Якщо ми говоримо про безвіз, так я нагадаю, безвіз намагалися зробити з 2003 року. Якщо ми говоримо про створення автокефальної церкви, так це почали процеси відбуватися ще в Радянський Союз був. Я пам'ятаю, працював в Комітеті з питань культури і духовності. Так я пам'ятаю, що з 2005 року, починаючи за президентства Ющенка, цим питанням дуже плідно і ретельно займалися українські і дипломати. І, я не знаю, службовці, і громадські діячі. Тобто, але чомусь це все забувається, і ми бачимо лише той, хто перетнув фінальну стрічку. Те саме стосунок про безвіз вже згадував. Так само з 2003 року почали над цим працювати. За президентство Кучми, нагадаю ще. Якщо ми говоримо про асоціацію, євроасоціацію, про підписання цієї угоди, так я пам'ятаю, що Янукович був президентом, і Верховна Рада України готувала так званий Європлан. Себто зміни до цілої низки чинних законів України з метою наближення їх до вимог Європейського Союзу. Тобто, насправді, ця траєкторія, вона визначена дуже давно. І в цьому напрямку рухалися практично всі уряди. Просто помінялася взагалі геополітична ситуація. Ну і ми, скажімо так, почали рухатися трошки, я б не сказав, швидше. Я б не сказав, навіть швидше. Можливо, навіть менше виявилося гальм. Тобто певні гальма, на які ми зважали, бо у нас все одно ми розуміли, що у нас є економічні зв'язки з Російською Федерацією, що є якісь геополітичні кон'юнктурні моменти, є інтереси тих же фінансово-промислових груп, які харчувалися з дешевих енергоносіїв. Тому постійно намагалися знайти баланс. На сьогоднішній день, з огляду на ситуацію, по суті, за великим рахунком, навіть якщо хтось захоче це зробити, то це зробити неможливо в силу багатьох вищеназваних причин. І головне, наголошую, це залежить від позиції українського суспільства, від позиції українських громадян. Це раз в Україні залишиться опозиція. Тобто один з кандидатів програє вибори. Це не залежить, все одно у нього буде своя фракція. Коаліція в Верховній Раді існує. Існують політичні сили, існують позапарламентська коаліція. Так, вони в парламент не потрапляють, але сукупно вони мають достатньо велике електоральне поле.
Тобто, як вони просто так кажуть, що ну окей, ну давайте розвернемося. І ще є один нюанс. А звідки виникає це припущення, що інший кандидат хоче розвернути Україну в бік Росії? Ну, яка мотивація, яка логіка? І ще є один момент. Розгортання в бік Росії неможливо ще з однієї простої причини. І проблема в стосунках Росії з колишніми сусідами в Радянському Союзі полягає і зводиться до однієї проблеми. Російська Федерація на нинішньому етапі свого розвитку в принципі не спроможна сформулювати якийсь привабливий образ майбутнього, ну, для того, щоб її сусіди захотіли з нею кудись рухатися вперед. Ну, тобто це ще 9 травня. Ну, да, класно, у нас було якесь спільне минуле. Ну, да, в космос літали, да, класно. Тобто, да, можна поважати спільне минуле. Але спільного минулого недостатньо для того, щоб мати спільне майбутнє. А спільне майбутнє – це нафталінове РПЦ, це діди воєвалі, ну і все. Тобто, і ядерне згарище. Тобто, на превеликий жаль для них і, на щастя, для нас – такий образ майбутнього є непривабливим, ну, для більшості, не тільки українців, взагалі цивілізованого світу. Тому, ну, доти, доки вони там не зможуть придумати щось привабливе, я думаю, що говорити про будь-які можливості інтеграції з ними, ну, в принципі, неможливо. Ну. На цій прекрасній ноті пропоную завершити. Дякую дуже за всі ці слова. Я думаю, що в суботу, в День тиші, вони досить, якби, к місту. Атмосферу. Да. Валентин Гладких був моїм гостем. Дякую дуже за участь ще раз. Дякую за запрошення. Шановні громадяни, приймайте свій вибір, своє рішення робіть. Ми залишаємося на зв'язку. Підписуйтесь на канал. Дякую.